Вітаю усіх шанувальників справжніх світлих мелодій. В ефірі програма «Музична скринька» і з вами я, її ведуча Катерина Філіпчук. Чи запитували ви себе, яку роль у вашому житті відіграє музика? Як на мене, навряд чи ми колись серйозно замислювались над цим питанням. Але якщо уявити хоча б на мить, що прекрасні мелодійні звуки пісні зникли, мені стає страшно. А вам? Адже розуміємо, що наш світ чарівний і прекрасний, тому що може тішити своїми ніжними мелодіями. І це так приємно – кожен новий день розпочинати зі співу та прославлення Господа. Тоді і весь день буде світлим та радісним. На нашу програму сьогодні розпочинає Олесь Деркач. Життя так летить, немов вода тече, все змінює воно навколо нас людей. І день за днем собі йде, життя летить так непомітно, дорога цінниська, дарований всім нам. Бог дав людині шанс здобути знов життя. Свідомий вибір є у нас. Просіть, і дано буде вам. Ісус зі мною поруч іде, життя моє веде в небесний край святий чудесний. Так відчуваю те, що Він мені дає свою любов, святу безмежну, свою любов, святу. Христос навчає нас іти завжди вперед, служити лиш йому, Спасителю чудес. Немає кращого, ніж він, хто може захистити нас. Час змінює життя, куди воно йде, чи це не марнота для нас простих людей. Але Христос нас відкупив, ми можемо бути з Ним завжди. Ісус зі мною поруч іде, життя моє веде в небесний край святий чудесний. Я так відчуваю те, що Він мені дає свою любов, святу безмежну, свою любов, святу. Свою любов, святу. Життя моє веде в небесний край святий. При усьому розумінні та величі людини наше суспільство подекуди робить зовсім неприємні, а часом і страшні речі. Наша історія сьогодні про саме такий жахливий інструмент. Унікальність його полягає в тому, що звук він видає за допомогою котів. Так-так, саме котів. Багатоголосний музичний інструмент у вигляді фортепіано з'явився в Петербурзі на початку минулого століття. Називався він «котяче фортепіано».
В ньому замість механічної частини використовувалися живі коти, описує Страннеє. Про котяче фортепіано згадували багато вчених, зокрема Кірхер, Валентіні, Гесенський, Вегерлін. Всі вони описували коробку, з якої витягували звуки з бідних котів. Як це відбувалося? Афанасій Кірхер описує, що фортепіано складалося з ланцюга 7-9 кішок. Їхні хвости були прив'язані під клавішами, в результаті чого тварини вили від болю при натисканні на них. Людина, яка керувала цим котячим фортепіано, або натискала на клавіші, або просто тягнула кота за хвіст. Розказує, що Кірхер лікував від меланхолії цим інструментом одного італійського принца. Ім'я принца не збереглося. Відомо лише те, що він був дуже в пригніченому стані. Щоб підняти дух італійця, вчений зробив для нього котяче фортепіано і ніби вилікував. Як на мене, це надзвичайно жахливий та немилосердний метод гри на музичному інструменті. І використовувати бідних котів для лікування людей зовсім не варто. Адже сьогодні вчені констатують факт, що є реальний метод лікування різних хвороб, особливо душевних. Це прослуховування світлої церковної музики. Якщо Господь торкається серця, тоді дух і тіло набирають здорового тонусу і світлих думок. Я, что ты, Бог.
Розказують одну історію, яка трапилася з одним служителем церкви. Цей пастор прибув у невелике місто, щоб служити в одній з місцевих церков. Через декілька днів після свого приїзду він поїхав по справах в центр міста на міському автобусі. Пастор зрахувався за проїзд і тільки на своєму місці несподівано зауважив, що водій дав йому зайві 25 центів. У його думках почалася боротьба. Одна половина йому говорила: «Слід негайно повернути ці гроші, це поганий вчинок, приховувати їх у себе». Але інша половина заперечувала: «Та нічого страшного, адже це лише 25 центів. Не варто непокоїтись через таку дрібничку. У автобусній компанії величезні обороти коштів, що для них не варті ці копійки». Вважається, 25 центів благословенням від Господа, їдь собі спокійно далі. І ось автобус під'їхав до зупинки, де пастор мав виходити. Він простягнув водієві 25 центів і сказав: «Це ваше, ви дали мені зайве». З посмішкою на обличчі водій відповів: «Ви ж новий пастор, чи не так? Я тут собі розмірковував, чи не почати мені ходити до вашої церкви. Тому і вирішив перевірити вас, як ви вчините, якщо я дам вам зайву решту». Пастор вийшов з автобуса, ледь тримаючись на ногах. Сів на першу лавку і промовив: «О Боже, я мало не продав твого сина за четвертака». Ось такі екзамени, часом несподівані та невеличні, але дуже важливі, трапляються в житті. Наш наступний виконавець Леонід Данилюк благає Бога про силу для перемоги, адже ми маємо таку потребу в Господі. Я нуждаюсь в тебе, мой спаситель, я желаю всегда быть с тобой. Ты, Господь, мой любимый учитель, упование мое и покой. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути без пастыря, хранителя. Я не могу идти без пастыря, хранителя. Я не могу идти. Поселись ты во мне, мой спаситель, дай мне новое сердце в груди, чтобы верным я был, мой учитель. О, приди же ко мне и живи. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути без пастыря, хранителя. Я не могу идти без пастыря, хранителя. Я не могу идти. Очищения душа моя жаждет, плоть желает противного ей. Все борьба и борьба, о, когда же я достигну небесных дверей. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути без пастыря, хранителя. Я не могу идти. И когда в этой жизни суровой от борьбы истомится душа, подойди ко мне, пастырь любимый, ведь с тобою так жизнь хороша. Я жду тебя, люблю тебя, мне трудно на пути без пастыря, хранителя. Я не могу идти без пастыря, хранителя. Я не могу идти.
скільки існує людство, стільки ж, напевно, існує прагнення людей прославитися, залишити свій слід в історії. В Книзі рекордів Гіннеса є так багато випадків, де люди намагалися встановити недосяжні та незвичні рекорди. Ось для прикладу такий. Понад 4,5 тисячі школярів Тайваню встановили рекорд з одночасної гри на скрипці. Це досягнення зафіксовано на стадіоні в місті Чанхуа. А якщо бути точною, то 4645 дітей та підлітків віком до 18 років виступали протягом 5,5 хвилин. Учасники кажуть, що встановлення рекорду не було їхньою метою. Ми спеціально провели цей виступ, щоб привернути увагу до музичної освіти і сприяти розвитку гри на скрипці, цитує організатор акції French24. Цікаво й те, що у 1925 році у Лондоні був встановлений подібний світовий рекорд одночасної гри на скрипці. Правда, тоді в акції взяло участь 4 тисячі скрипалів. Приголомшлена публіка, затамувавши подих, не могла відвести очей від такого музичного дива. А от гурт «Фарби життя» не може відвести своїх очей від неба. Там вони чують голос Бога. Знайомий не багатьом, зате без сумніву більшість з нас легко наспіває складену цією людиною пісню Бесами Муча. Твір двічі пролунав у скороносному фільмі Володимира Меншова «Москва сльозам не вірить». Пісня неодноразово виконувалася більше, ніж 700 виконавцями, серед яких Пласідо Домінго, Луї Армстронг, Елвіс Преслі, Френк Сінатра, Софія Ротару. Авторка цієї популярної пісні Консуело Веласкес Торрес з'явилася на світ в Мексиці, невеликому місті Сапонтлан-Ель-Гранде. Дівчина рано залишилася без батьків. Всі турботи про неї взяли на себе родичі матері. Родичі не шкодували сили і коштів на освіту дівчинки. У 4 роки Консуело вже прекрасно грала на фортепіано. Вже у 15 років, закінчивши музичну школу, у Мехіко дівчина сама давала уроки музики.
Згодом Консело написала безліч пісень, сонат, симфоній, але в історію світової музики вона назавжди увійшла перш за все як автор пісні «Бесами Мочо». За словами Веласкес, цю пісню вона написала під враженням від арії з опери «Гоеска» іспанського композитора Енріке Гранадоса. Згодом у 1944 році, після виконання «Бесами Мочо» Джиммі Дорсі та його оркестром, пісня зайняла перше місце в хіт-парадах Сполучених Штатів. Цікаво, що, незважаючи на славу та вроду, Консело була сором'язливою і отримала суворе християнське виховання. Консело Веласкес навіть запрошували до Голлівуду зніматися у фільмах. Та чомусь гарні дівчині совість та внутрішній голос підказували, що це не її місце, що вона повинна бути вдома з тими, хто дорогий її серцю. І дійсно, саме там їй вдалося зайнятися улюбленою справою – музикою. Як і у багатьох з нас, життя Консело не було простим. Вона рано втратила чоловіка і жила усамітненим життям. Та роки свого життя вирішила присвятити благодійним справам. Часто Консело Веласкес повторювала в своїх інтерв'ю: «Все, що відбувається з нами на життєвому шляху – це дар Божий». І для мене це дуже цікаво. Що ж дозволило жінці дивитись на життя, на всі випробування під таким світлим та позитивним поглядом? Мабуть, справжня віра в того, хто для неї був не просто творцем, а другом. Алілуя! Слава тобі, величний Бог! Трапляється, що в житті ми втрачаємо свій шанс змінити щось на краще, губимо коханих через свою помилку, необережне слово чи неправильний вчинок. Тож запрошую вас, не пропустіть унікальну можливість взяти участь у нашій програмі. Ну а на сьогодні прийшов час прощатися. Зустрінемось за тиждень. Гарного та піднесеного вам настрою!